Патріотична тематика знову стає на перший план, витісняючи лірику. Так, вперше на літературній світлиці презентували збірку про сьогоднішні події у державі. І традиційно епіцентром поетичного життя Бродівщини стала Центральна районна бібліотека. Для формування модерної нації та міцної держави будь-який народ повинен мати своїх героїв. У час випробувань такі люди стають фактором, який дозволяє нації єднатися і давати адекватну відповідь на виклики історії. Для України цим феноменом став Майдан. На Вічній Варті перша збірка поезій, що об'єднала авторів з діаспори Бродівщини та Житомирщини, присвячена героям Майдану і всім полеглим за цілісність та незалежність держави. Тому її презентація розпочалася хвилиною пам'яті. Ей, плине кача, боти сині, плине кача. Ти маєш в руках шмат історії. Історії нашої волі, історії омитої крові, історії боротьби за свободу нашої держави. Так як багато було історичних моментів у нашому житті і славетних козаків, і новітніх борців за волю і державу Україну, і не обійшлося в листках історії без поезії. Адже поезія, пісня, вірш – це є душа народу. Душа, яка виспівує цю волю, душа, яка римує бажання до волі. І ці вірші наших з вами краян і вихідців з нашого краю – це також не просто лист паперу. Це шмат душі, викладений на папері. І ось такий шмат серця став на варті пам'яті тих, що прийняли естафету Вічної Варти від Української Галицької армії – УПА, борців-дисидентів. Новітні герої новітньої України – такими побачила серцем письменниця і журналістка Ярослава Павлюк «Майданівське братство». 4 рази пані Ярослава була у вирі київських подій. Там почула багато історій, доведених до відчаю українців з усіх куточків держави. Там стала свідком відродження істинного українства. Там народилися й перші рядки поезій, присвячені вартовим незалежності. А сотню вже зустріли небеса, летіли тихо, хоч Майдан ридав. І з кров'ю переплетена сльоза, і батько сина ще не відпускав. Заплакав Бог, побачивши загін, спереду сотник, молодий, вродливий, і юний хлопчик в касці голубій. І вчитель літній сивий-сивий, і їхні рани їм вже не болять. Жовто-блакитний стяг покрив їх тіло, як крила ангела, злітаючи назад, небесна сотня вирій полетіла. Ярослава Павлюк коротко розповіла історію народження видання у 48 сторінок, що вмістило енергетичні згустки болю й надії кількамісячної боротьби за волю. Палітурки – то свідки, а слова – то сльози, гнів, засуд і прагнення змін тих людей, що були на Майдані чи підтримували його. А зараз багато з них і на Сході. Складається вона з 3 розділів – поезія авторів діаспори і Брідщини, голос Житомирщини та пісні і вірші Ярослави Павлюк. Верстку і дизайн зробив Роман Желізко. Книга – перша дитя видавничого відділу, сформованого при «Голосі відродження». Про її існування знають уже в Житомирі. Туди відправлено 100 примірників. Також відомо про неї і в зарубіжжі. Зробити її ще й духовною натхненницею для вояків, що воюють за незалежність на Сході держави, запропонував редактор часопису Богдан Зробок. Я першу ініціативу заявляю, що частину тиражу ми через наших волонтерів
вишвемо на передову туди, де дійсно вирішиться доля незалежності нашої України. Оце ситуація, яку я хотів би сьогодні оголосити для всіх вас. Хай там наші бійці читають, хай розуміють і знають, що ми з ними, що ми підтримуємо їх, що ми в силі, хоч поетичним словом, а воно теж є велика зброя, вона теж є той град, яка може підтримати і вбити нашого супротивника, нашого ворога. 17 авторів об'єднала збірка. П'ятеро з них – Микола Шуневич, Ірина Пашко, Микола Сторожук, Мар'ян Детюк та Зиновія Зробок – прийшли на презентацію, аби подякувати редактору та упоряднику Ярославі Павлюк, адже не сподівалися, що стануть співавторами цього видання. Щиро вдячний за те, що моя невеличка поетична праця попала у колективну збірку, яку ми організували. Я такою білою заздрістю заздрю вашому оптимізму, вірі у результат. А результат ми бачимо навіть сьогодні цієї книжечки. Ну, признаюся, надихаєте також на творчість своїм поступом. Особливо зворушила присутніх розповідь Зиновії Зробок, двоє онуків якої – курсанти, військові. Її слова проривалися крізь сховану сльозу, а в інтонації – гордість упереміж із болем, як у тисяч українських жінок. Пайок сухий сьогодні дали моєму внуку. Він ще курсант. Він ще не встиг у мирнім небі політати. Тепер ж питання. Тож, ким тепер він має стати? Тож, на яким плацу він буде своє перше хрещення приймати? І як він буде свій літак тримати? У збірці є поезія, від якої заплакав би камінь. Ці слова належать Оксані Максимишин, що живе зараз у Португалії. Їх пані Ярослава переклала польською, а в Польщі вони зворушили навіть срібло. Діти із Житомира, майданівців, поїхали в Польщу на відпочинок. І з житомирської адміністрації відлили срібну монету, де на одній стороні Небесна Сотня, а на другій оцей «Вибач, мамо, за чорну хустину, за те, що від мені буде сама, тебе я люблю і любив Україну». Вона, як і ти, я переклала на польську мову, і воно поїхало в Польщу. У кожного Майдан свій, але почуття спільні. Тому пані Ярослава мріє, що після поетичної збірки світ побачить Прозова, де житимуть спогади очевидців, учасників тих подій. Бо як влучно підмітив отець Тарас, військовий капелан, слова, удосконалені у формі, мають особливу властивість ілюструвати дійсність. Можна просто сказати звичайним же словом «Майдан», але якщо ти бачиш цей Майдан через призму митця, через призму поета, то слово «Майдан» відкриває для тебе щось більше. Можна просто сказати «війна», але як ти чуєш слова вірші від матерів, бабусів, поетів, ти розумієш, що це не просто війна, а це щось, що переживається глибоко в народі, в материнських сльозах, в батьківських засумованих очах і всьому нашому багатостраждальному українському народі. Презентація, щоправда, завершилась оптимістично. Многоліттям жінці, якій літаву істину подарували до таланту, ще й глибоку мудрість та неабияку мужність. Сьогодні життя пані Ярослави насичене мандрівками – Житомир, Київ, Броди, Польща. Пошуком та впорядкуванням матеріалів для нової книги. І щирою вірою, що усіх, чиї вірні серця стали на варті незалежної України, увічнять пам'ять та історія.